наслідки підриву греблі поговоримо зараз із нашим наступним гостем. Ігор Клименок, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства меліорації та рибного господарства України, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Ігоре. Слава Україні! Героям слава! Вітаю студію! Поговоримо от про ці кадри мору риби, які бачили, напевно, вже всі. Але якщо говорити про глобальні наслідки, якими вони будуть для рибного господарства через знищення Каховського водосховища росіянами? Дякую. Так, на жаль, різке зниження рівня води внаслідок підриву Каховського водосховища спричинило перший випадок мору риби, який стався в Мар'їнській затоці Каховського водосховища поблизу села Мар'їнське Криворізького району Дніпровської області. І по результатам ми маємо загибель понад 30 тисяч особин карася сріблястого і вже нараховані перші збитки. Да, саме відео цього випадку ви бачите зараз на екрані. І збитки нарахували понад 7,6 мільйонів гривень. За даним фактом, правоохоронними органами розглядається питання про відкриття кримінального провадження за статтею 438 та статтею 441 з екоцид Кримінального кодексу. Хочу зазначити, що на даній території спільними діями наших рибпатрулів, екоінспекції, прокуратури, Служби безпеки України водні біоресурси були зібрані, пораховані і направлені далі на утилізацію відповідно до вимог чинного законодавства. Для приведення водойми у належний стан, в принципі, знадобився один день. Слава Богу, площа в даному випадку невелика була. Далі наші інспектори слідкують за рухом води, за рухом риби. Відповідно, слава Богу, більше випадків масового заморою не відбувалося, поодинокі випадки в різних регіонах Каховського водосховища фіксуються, але масової загибелі немає. Водночас, внаслідок знищення Каховського водосховища, збитки протягом 5 років можуть досягнути в живому об'ємі 95 тисяч тонн, а в грошовому еквіваленті до 10 мільярдів гривень. А що це означає в живому еквіваленті 95 тисяч? Це риба ще буде мертвий, чи що це означає? Це ми рахуємо рибу, яка на сьогоднішній день рахується на даній території, в даній водоймі, плюс та риба, яка могла б бути отримана протягом 5 років від того, що дана риба віднерестилася, видала ікру, з цієї ікри отриманий мальок, і він виріс. Тобто це загальні збитки для нашої екології, для нашої економіки в майбутньому. Постраждав єдиний в Україні державний осетровий завод. Чим це загрожує для нас? На сьогоднішній день єдиний осетровий завод – це виробничо-експериментальний Дніпровський осетровий рибовідтворювальний завод імені Артющика, на базі якого зберігався унікальний генофонд осетрових видів риб, таких як осетр, севрюга, стерля та інші види риби, за допомогою яких відбувалася підтримка популяції в Дніпрі цих видів риб. І в зв'язку з затопленням, скоріш за все, ми втратимо цю популяцію, ми втратимо завод, і на відновлення цієї популяції буде потрібно, скажу, десятиліття, якщо і не більше. Тому що першу ікру від осетра можна відтримати вже лише там через 10-11 років його існування, і на це потрібен дуже великий час. Хочу сказати, що щороку з цього заводу в водойми Дніпра зариблювалося 1,5 мільйона, прошу вибачення, екземплярів молоді. За час його існування вже було запущено біля 65 мільйонів екземплярів Дніпро. Тому на сьогоднішній час це дійсно екоцид, який дуже важко буде поновити. Від Херсонщини пропоную перейти і до Миколаївщини, до Чорного моря. Як от руйнування Каховської ГЕС вдарило по акваторії
по сусідній області, Миколаївській? Дивіться, в принципі, на сьогоднішній день, слава Богу, великої хвилі до Миколаєва не дійшло, вода починає спадати, але в той же час надзвичайно велика течія, яка спостерігається на цій території, виносить на берегову лінію як ікру, так і нерестовища риби. І таким чином чудовий, на наш погляд, період нерестової заборони, коли риба дуже добре віднерестилася, повністю зіпсований, нівельований після знищення нашої греблі. Ми очікуємо якраз великі збитки і зменшення, відповідно, критично зменшення популяції на цій водоймі. Дуже велике. А які наслідки для зрошення матиме знищення Каховського водосховища без зрошення на півдні? Я так думаю, нічого і не росте. Чи можна говорити про те, що цей аграрний регіон буде знищено? Дивіться, Каховське водосховище – це серце зрошувальної системи як Херсонської області, Миколаївщини, Запоріжжя. На цій території функціонувало 31 зрошувальна система. Загальна площа цих зрошувальних систем досягала 580 тисяч гектарів. І з кожним роком площа зрошення постійно збільшувалась на 8-10%, що давало ефективне зростання врожайності на цій території і добрі результати щороку. На сьогоднішній день це втрачено. Так, ми можемо спостерігати, що 94% зрошувальних систем у Херсонській області вже не функціонують, 74% зрошувальних систем у Запорізькій області не функціонують, 30% цих систем у Дніпропетровській області вже також не функціонують, адже рівень води стрімко падає і від необхідної точки в позначці не нижче 14 метрів за Балтійською системою вимірювання, в нас впало вже 11, 10,5, 10,2 в залежності від наших регіонів. Тому забір води зрошувальними системами, на жаль, повністю припинений. І що далі? Чи можна буде відновити, чи це стануть просто мертві землі? Дивіться, в даному випадку все буде залежати від часу. Якщо ми відновимо контроль, відновимо греблю, і з моменту наповнення водойми, тоді відновлення буде досить швидке. Так ми критично спостерігаємо, що відновлення буде до теперішнього стану протягом 5 років при надзвичайно позитивних умовах. Так, на сьогодні хочу сказати, що вже не працює 350 насосних станцій, і вже меліоративні канали не дотримують воду на протязі 1100 кілометрів. Тому на сьогоднішній день це є абсолютно критичним для наших аграріїв, для наших населених пунктів, міст, звідки вода бралася як для меліорації, так і для потреби водопостачання, води питної. Тобто я вас правильно зрозуміла, без відновлення Каховської ГЕС неможливо буде все відновити? Так, нам треба в першу чергу забезпечити підняття рівня води до необхідних меж. Але також ми спостерігаємо в тому, що потрібно буде провести величезну роботу по відновленню вже цих каналів, так як велика частина цих каналів знаходиться на окупованих територіях, так Каховський. Зрошувальна система найбільша в Європі, одна з найбільших у світі. Вона знаходиться на лівому березі, займає близько 250 тисяч гектарів. І на сьогоднішній день вона не функціонує, в багатьох випадках розмістях розграбована, знищена. В зв'язку з підняттям води насосні станції також залиті, пошкоджені. Тому також, окрім підняття води, потрібен великий процес відновлення цієї зрошувальної системи.
Пане Ігорю, я вам дякую, що знайшли час доєдналися і за вашу фахову розповідь. Це був Ігор Клименок, тимчасово виконуючий обов'язки голови Державного агентства меліорації та рибного господарства України.